Вибухи у тимчасово окупованому Токмаку Пологівського району пролунали сьогодні близько 10-ї ранку. Цю інформацію Суспільному телефоном підтвердив голова Токмацької міської військової адміністрації Олександр Чуб. Було дуже гучно. Були прильоти і потім відгуки. Дитонація. В 10:08 були прильоти, а в 10:30 там Токмацький прес-центр, ну це рашистський, то в цей час доставлена гуманітарна допомога від шефа Пензенської області. Ми дуже вітаємо це.